Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, президент Республіки Молдова Майя Санду, прем'єр-міністр Республіки Словенія Роберт Голоб, прем'єр-міністр Словацької Республіки Едуард Герер та прем'єр-міністр Республіки Хорватія Андрей Пленкович. Якщо існує пекло на землі, то воно точно було тут. Місто Буча. Місто Біль. Місто Меморіал. Понад 1400 мирних мешканців загинули. 175 з них були знайдені закатованими. 18 тіл в одному підвалі. Відрізані вуха, вирвані зуби, тіла просто неба із зав'язаними скотчем руками, оголені тіла жінок, які намагалися спалити. Братська могила біля церкви Андрія Первозваного із рештками 116 людей. В Україні наразі зареєстровано понад 70 тисяч воєнних злочинів, скоєних російськими загарбниками. Тут, у Бучі, не було такого звірства, яке би не вчинили окупанти. Але звірі не зупинилися. Катувальні Куп'янська, братські могили Ізюма, житлові будинки Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Кривого Рогу. Це не випадковість. Це політика, це стратегія Кремля. Масові звірства, яким немає прощення та спокути. Але має бути покарання. Має бути вирок. Україна з перших днів звільнення Бучі сприяла якнайшвидшому потраплянню на місце злочину міжнародних експертів. Слідчі Міжнародного кримінального суду вже зібрали десятки томів свідчень та експертиз. Журналісти-розслідувачі світових ЗМІ реконструювали жахи окупованого міста ледь не похвилинно. Встановлені сотні причетних. Імена, прізвища, військові звання. Деякі з них вже зізналися в злочинах. Але цього замало. Що вони зробили з нашою Україною? Аби був судовий процес, має бути спеціальний суд. В січні 42-го союзники заклали основи для переслідування воєнних злочинців. Тоді у Лондоні вони підписали декларацію, аби за 3,5 роки у Нюрнберзі засудити нацистських ватажків. 70 років тому світ об'єднався заради справедливості перед обличчям світового зла. Саме тут, у Бучі, де світове зло знову явило своє звірине нутро, має бути запущений невідворотній механізм для покарання російських воєнних злочинців. Наразі не існує такого суду, який може притягати до відповідальності вище політичне і військове керівництво Росії за злочин агресії проти України. Але ж злочин агресії є першопричиною усіх жахіть, що накоїла російська армія. Тож нам потрібний справедливий судовий процес в рамках тих міжнародних інституцій, що вже існують, і в рамках тих судів, які ще належить створити. Аби кожен злочинець був покараний, і російські керманичі, які розпочали агресивну війну в Україні, і кожен російський командир, що віддавав наказ вбивати, і кожен російський солдат, який тиснув на гачок, аби пекло на землі ніколи не повторилося. Бучанський саміт із притягнення Росії до відповідальності за злочини в Україні оголошується відкритим. Слово має президент України Володимир Зеленський. В цілому, якщо чесно, дуже складно
говорити після таких кадрів і після цього відео, підготовленого організаторами нашого саміту, першого або, може, єдиного. Але найголовніше, що було досягнуто, мені здається, це справедливість. Справедливість за весь цей ад, який пройшли люди, а дехто не пройшов. І найголовніше – це питання справедливості. Я скажу вам відверто, що ми коли розглядали саму ідеологію, ідею нашої зустрічі в форматі саміту, Бучанського саміту, ми думали, що в майбутньому, коли обов'язково зло буде покарано, ми можемо думати про те, що Буча може бути одним із тих майданчиків, які можуть стати фундаментом для вироку і саме для трибуналу проти агресії Російської Федерації, проти всього того горя, яке ці люди, президент Путін, його коло і всі ці страшенні терористи принесли на нашу землю. І тому так важливо було зробити нам цей саміт через рік після одночасно окупації і деокупації, після всіх страждань, щоб ми зробили цей саміт. Я хочу подякувати спочатку нашим всім країнам, лідери яких сьогодні доєднались до нас і знаходяться тут. І хочу подякувати абсолютно всім. І Майі хочу подякувати, і Едуарду хочу подякувати, Роберту, Андрею, всім лідерам, які сьогодні також з нами будуть онлайн. Дуже важливо, що біля 50 країн і організацій сьогодні прийняли участь в першому установчому саміту. І я хочу підкреслити, що для кожного українця, українки, це дуже-дуже важливо. Важливо, тому що є пріоритети – це перемога і справедливість. Це такі два основні кроки, які нам треба досягнути, ми їх обов'язково досягнемо. І я хочу подякувати також присутнім тут представникам інших держав і посольствам. Дуже дякуємо за підтримку. Шановні лідери, учасники саміту, шановні журналісти, ваша робота також дуже важлива, щоб світ бачив, що тут відбулося. І рік тому все, що відкрилося світові в Бучі після окупації Російської Федерації, стало символом жаху. Жаху, який несе і принесла Росія і агресія їх. Про Бучу дізнався весь світ, про українців, жорстоко вбитих на вулицях Бучі солдатами Росії, про наших людей, закатованих в підвалах, про розстріляних на дорогах, про дорослих, про дітей, чиї тіла були знайдені в могилах в Бучі. У могилах, які стали синонімом Росії. Пані та панове, ми маємо зробити все, щоб Буча стала символом справедливості. Справедливості для України, для Європи, для всього світу. Щоб кожен російський вбивця, кат, терорист відповів за кожен злочин проти наших людей, проти людяності як такої. Те, що було в Бучі, російська армія несе всюди, куди вона заходить. І це правда, це не було якимось там ексцесами якихось окремих виконавців. Це важливо розуміти. Це було і є системним. Системним геноцидним насиллям, і що становить суть російських дій на всіх українських окупованих територіях. Після Бучі ми бачили подібне і в інших містах, селах, селищах, маленьких містечках, які були звільнені від окупації Росії. Всюди, куди заходив триколор, російський триколор, були принесені і катівні. Всюди, де була окупація, людей калічили і розстрілювали. І на всій українській землі, яку Росія намагалась привласнити собі, знайдені всюди поховання людей, що були би зараз живі, якби не російська агресія. Насильницькі депортації дорослих, дітей Росією з тимчасово окупованої території стали новою реальністю
не тільки України, нової реальності для всієї Європи, для всього світу. Відповідальність окупанта за все це повинна бути повноцінною. У повноцінної відповідальності Росії повинні бути три елементи. Перший – це національне правосуддя України, яке забезпечить відповідальність основної маси російських вбивць і терористів. Друге – це Міжнародний кримінальний суд, який здатен притягти до відповідальності російських воєнних злочинців різного рівня в рамках своєї юрисдикції. Третій елемент – обов'язковий – це спецтрибунал. Обов'язковий елемент, ми підкреслюємо, для окремих країн і окремих лідерів, які мають іншу думку. Спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України, який притягне до відповідальності винних у первинному злочині, у злочині агресії. У злочині, який зробив можливими всі інші злочини цієї війни, війни, неспровокованої війни Росії проти України. Шановні пані та панове, справедливість – це ідеологія, що дає міцність післявоєнному миру. Лише коли мир будується на справедливих засадах повноцінного засудження агресії, коли відповідальність того, хто зруйнував мир, забезпечується повністю, мир може триматися і триматися довго. Пусті, лише суто формальні норми міжнародного права без повноцінного забезпечення справедливості, на нашу думку, не спрацюють. І саме тому справедливість є одним із пунктів нашого фундаментального документу, нашої формули миру, яку ми запропонували. І заради справедливості нами створюється глобальна мережа юридичної співпраці. Співпраці саме для того, щоб зло не поверталося. І щоб у відповідь на кожне знищення чи руйнацію російськими окупантами нашого українського життя прозвучав законний вирок суду. Я хочу подякувати усім в світі, абсолютно хто погоджується з нами саме у тому, що не може бути жодних компромісів на рахунок справедливості. Лише в одному Бучанському районі Київської області, російськими окупантами скоєно понад 9 тисяч воєнних злочинів. І понад 1400 цивільних осіб вбито російськими нелюдьми. І в одній лише Бучі 637 цивільних людей вбито окупантами, і невинні абсолютно жертви цієї геноцидної агресії. Літні люди і зовсім молоді, жінки, чоловіки, діти. 37 дітей були вбито росіянами лише тут, лише в Бучі і поруч з цим містом, містечком. Так що, шановні присутні, світу потрібен дієвий механізм покарання винних у первинному злочині агресії, у злочині, який відчиняє браму для усього зла такої війни. І чи хоче світ повторення саме того, що робить Росія, але повторення ще й в інших частинах світу? Я впевнений, що ні. Кожен, хто цього не хоче, має працювати разом з Україною над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії, над створенням компенсаційного механізму, щоб відшкодувати усі збитки, які завдані агресії Росії, відшкодувати їх за рахунок російських активів. Повна відповідальність – це те, що привчає агресора до миру. Нехай це складно, але це спрацює. Вагомого прогресу досягнуто Міжнародним кримінальним судом, виданий МКС ордер на арешт керівника держави-терориста та звинуваченням у насильницькій депортації українських дітей з тимчасово окупованих Росією територією нашої держави, є лише одним із серйозних проявів прогресу в досягненні цієї справедливості, бажаної справедливості. Україна повністю підтримує, активно сприяє роботі Міжнародного кримінального суду. Очікуємо на нові ордери на арешт російських політичних і військових діячів у відповідних справах щодо злочинів, скоєних на території незалежної України. Я наголошую, вони повинні відповісти за все, що наробили, не лише перед історією, а перед судом.
І в юридичній тріаді елементи доповнюють одне одного: Національне судочинство України, Міжнародний кримінальний суд, спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України. Вони разом повернуть дієвість міжнародного порядку, заснованого на правилах. Шановні присутні, наш сьогоднішній саміт і Бучанська декларація роблять ще ближчим той час, коли Росія і всі злочинці її будуть покарані. І хай це відбудеться в ім'я кожного, в ім'я кожної, хто загинув від рук російських воєнних злочинців. І хай це відбудеться в ім'я кожної української дитини, чиє життя було забрано російським терором. Хай це відбудеться в ім'я цінностей всього світу, на яких побудовано міжнародне право, які мають діяти ефективно, діяти завжди і всюди на землі. Слава усім, хто наближає українську перемогу. Дякую ще раз усім, хто наближає справедливість. Слава Україні! Дякую. Слово має керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Високоповажні учасники саміту, ми дуже раді вас вітати на гостинній українській землі або бачити за допомогою онлайн-включень для участі у цьому саміті. Ми сьогодні щасливі приймати у Києві президента Республіки Молдова Маю Санду. Запрошую пані президента до виступу. Пане президенте Зеленський, шановні учасники, мужні українці, ми з вами сьогодні приєдналися на ознак полідарності і відзначаючи звільнення Бучі. Ми спільно, як окремі особи, як громада нації, глибоко вражені тим, про що дізналися. Я відвідав Бучу того літа. Минув тільки місяць після деокупації, і наслідки, висліди російської окупації бачили на власні очі. Мирне місто зазнало тяжкої наруги. Сотні цивільних загинули. Звірство безцільне, незрозуміле. Російська реакція повне зречення. Відтоді вони все заперечують. Злочини, вчинені в Бучі, ніколи не мають повторитися на нашому континенті. На жаль, ми поки що цього не домоглися. Ми думали, що ми знали певних людей якось, але ця країна накинулася на свого сусіду без причини. Бабин Яр, Голодомор, інші попередні інциденти, ми згадуємо, злочини, вчинені на цій землі попередні, нагадують нам про те, що ми ще не маємо ані миру, ані свободи. За них треба боротися на щодень. Треба боронити там, де є загроза цьому. Хартія ООН проголошує, що найліпша оборона проти зла і руйнації – це законна згода, перемови і повага до окремих осіб, так само, як і до окремих націй. Таким самим чином Європа тепер, найперше, це мирний проєкт, об'єднана Європа, це родина. І до цієї родини дуже скоро, як ми сподіваємося, увійде Україна. Тепер настала лиха година для цієї землі. Ми маємо повномасштабну агресію навалу. Треба братися до зброї і боронитися. Ми захоплюємося звитягою українців і вшануємо криваві жертви героїв. Олександр Мацієвський народився в Молдові. Ті з нас, хто не бачив вбивства своїх рідних та вірних, не бачив руйнації шкіл, домівок, ми з усім тим маємо свою відповідальність. Ми маємо триматися правовладдя, миру. Наша відповідальність – боронити ці цінності. Історія цієї війни має включати дуже докладний судово-експертний звіт про те, що сталося. Кожен злочин, кожна жертва, кожне місце вчинення злочину, але також і всі злочинці, всі підбурювачі, всі ті, хто допомагав і сприяв. Ми не будемо
безсило спостерігати. Ми не будемо добрячі люди, що нічого не роблять. Має бути світ, заснований на правилах. Це вимагає покари для всіх злочинів. І вся несправедливість має бути виправлена. Молдова підтримує створення спеціального міжнародного трибуналу, що дослідить справи і засудить, і винесе вирок з приводу російської агресії, пов'язаної з ним, пов'язаних з нею злочинів. Має бути правда задокументована, зафіксована, аналізована, щоб ніхто не сказав, що цього не сталося, що цього не було. Таким чином, Буча ніколи не буде просто місцем вчинення жахливих злочинів. Це перший етап притягнення до відповідальності згідно з правилами правовладдя, переслідування, звинувачення і також створення прецеденту і свідчення того, що ми збираємося жити у світі правовладдя. Ми підтримуємо Бучанську декларацію без обмежень і цілковито віддаємо свій голос за цю мету. Ми також підтримуємо 10 пунктів формули миру від президента Зеленського для встановлення миру. Ми також підтримуємо мужній український народ. Ваша перемога відновить мир і справедливість у нашій спільній європейській історії. Слава Україні! Дуже дякуємо вам, пані президент. Масштаби підтримки, які надає Україні і держава Польща, і прості поляки, до глибини душі вразили українців. Тому для мене величезна честь надати слово для виступу онлайн президенту Республіки Польща Анджею Дуді. Прошу, пане президенте. Distinguished Mr. President, dear Володимир. Шановний пане президенте, пане Володимире, пані президент, шановні президенти, прем'єр-міністри, вельможні дипломати, пані і панове, шановні українські друзі, Володимир Путін надумав розпочати повномасштабну навалу в 24 лютого 22 року, не тільки надумав вбити тисячі людей, але він також зруйнував, згладив за світу цілі міста, спричинився до мільйон людських драм. Але зробив ще одну річ. Він проголосив себе володарем життя і смерті, що стоїть над законом. Тому тепер, сьогодні, 31 березня, коли ми відзначаємо перші роковини звільнення Бучі від російської окупації, ми, лідери вільного світу, маємо обов'язок пригадати основоположні правила чинного законодавства. Але також ми бачимо, що умисні злочини мають зазнати кари. І ніхто, я повторюю, ніхто на цім світі, хоч президент, хоч генерал, хоч будь-який міністр, нікому не минеться це безкарно, ніхто не уникне кари. Ми маємо нарешті зрозуміти реальну політику, масові злочини задля економічного розвитку. Ми не можемо цього допустити, ми не можемо цього терпіти. Має бути реалізм, що розуміє, безкарні злочини повторюються. Пані і панове, для міжнародної громади Буча править за символ. Це символ вбивства невинних цивільних, що залишилися мертвими тілами на вулицях, по масових похованнях, скаліченими по буцегарнях і катівнях, зґвалтовані ті, що зазнали нароги. Дуже багато таких місць, на жаль, в Україні, як Буча. Вона не єдина. Це ті місця, де російські солдати стали своїми чобітьми. Те, що вчинилося в злочині, відбиває справжню природу руського миру. Це означає буквально світ Росії і світ і мир Росії. Але для жертв російської агресії це означає насильство, страх і смерть. Після того, що сталося в Бучі, цих жахливих подій, більше не залишається сумніву. Руський мир – це ще одна
проява смерті. Це ще одна з машкар смерті. Ми маємо не забувати, про що йдеться, коли ми маємо цивілізацію. Ми тепер намагаємося створити цю цивілізацію. Я про це кажу не без причини. Так, як і російські воєнні злочини тепер, колись їхні попередники творили щось, як нацистські загарбники, сподіваючись на безкарність. Вони міняли, намагалися змінити світ, але вони приходили на бойовище і також зазнали в Нюрнберзі процесу і суду. Нацистські лідери намагалися, туди їх доправлено, їх вислухано, визнано за винних і покарано там. Те саме має статися в Україні. Право застосування починається. І в цьому контексті 17 березня – це символічна дата. Цього дня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі дав ордер на арешт Володимира Путіна. Звісно, від цього дуже далека дорога до суду й визнання завинного і покарання. Але хоч би скільки мали влади такі діячі, вони не стоять над законом. Ми це доведемо. І це тільки початок. Це тільки початок, що знаменує низку судових процесів. І врешті-решт, в кінці, все ж таки російські воєнні злочинці побачать новий Нюрнберг. Тому міжнародна громада має обставати за створення спеціального трибуналу за вчинення воєнних злочинів з боку Росії в Україні. Ми бачили жертв Бучі та ще тисячі на українській землі. Правосуддя, справедливість мають перемогти. Дякуємо, пане президенте. Народ України надзвичайно вдячні Литві за всю вашу допомогу та готовність брати участь у реалізації української формули миру. І я з радістю запрошую до виступу онлайн президента Литовської Республіки Гітанаса Науседу. Прошу, пане президенте. Dear Шановний пане Володимире, ваші високоповажності, пані і панове, я дуже радий, що маю нагоду сьогодні звернутися до вас. Минув саме рік після звільнення української території, даної від російських загарбників. Також минув рік після того, як із жахом світ дізнався про справжню природу російської агресії. Я сьогодні виступаю з приводу злочинів воєнних і також інших порушень міжнародного права, вчинених від російського війська в Україні. Ці злочини ми ніколи не забудемо і не пробачимо. Для того, щоб була моральна ясність, для того, щоб можна було розбирати ці справи. Ми маємо пам'ятати, що велике зло вже сталося, вже здійснилося на цій землі. Рік тому поширилися новини про трагічні події в Бучі і на Київщині, по інших містах. Це був великий струс. Ніхто з нас, я думаю, ніхто з нас і не думав, що такі звірства стануться на європейській землі. Знову повторяться тут. Це йде далеко за межі нашої уяви, її змоги. І все ж таки ми змушені були бачити висліди 4 тижнів терору, кроволиття і насильства. Ми бачимо карб на бучанських вулицях і будинках, але ми бачимо страждання невинних людей, слід у їхній душі. Багато шрамів ніколи не зникне, ран не загоїться. Тих, хто вижив, і ті, хто загинув, потребують, вимагають справедливості, і вони мають дістати її. Треба створити є спеціальний звіт окремої комісії з приводу того, що діялось в Київській області, на Київщині. Тепер це все задокументовані злочини. Російські
органи, російські діячі створили дуже багато, вчинили дуже багато злочинів проти людства. Треба зробити все, що змога, щоб винні зазнали покарання. Це військово-політичне керівництво. Воно має постати перед судом. Тому Литва цілковито підтримує розслід злочинів з боку прокуратури Міжнародного суду, кримінального суду. І ми допомагаємо в цьому, долучаючись до євроджастівських слідчо-оперативних бригад. Він, ця війна, що чинить опір, Путінові покаже, що ніхто не уникне правосуддя, не буде безкарності, маючи на увазі, що депортація дітей – це тільки один із дуже багатьох злочинів Росії в Україні. Треба чинити ще одну дуже важливу річ. Міжнародна громада має показати, що є цілковита відповідальність, що не перший злочин, злочин агресії, корінний злочин, має зазнати кари. Ми всі маємо підтримувати створення спеціального міжнародного трибуналу з приводу злочину агресії проти України. Я дуже сподіваюся на те, що російські лідери, їхні спільники, поплічники у цій війні постануть перед судом і зазнають покарання. Литва підтримує Україну цілковито і беззаперечно. Український народ виказав надзвичайну змогу опиратися брутальній агресії російської потуги. Це волелюбний, рішучий, тривкий народ. Вони показали безсмертний приклад подвигу для всіх, для нас. Я вірю в українську перемогу, вірю беззастережно. Після Бучі, що звільнилася рік тому, надійде час і для решти українських окупованих міст і сіл. Правосуддя здолає все і переможе. Дякую. Разом до перемоги. Дякуємо, пане президенте. З відчуттям глибокої вдячності запрошую до виступу прем'єр-міністра Республіки Хорватія Андрія Пленковича. Прошу. Шановний пане президенте Зеленський, пані президент Санду, шановні колеги, пані і панове, я маю честь сьогодні виступати перед вами у день першої річниці звільнення Бучі. Це місто-мученик і місто-герой, що показало приклад для українського війська і українського громадянства. Приклад мужності. Приклад подвигу. Ми всі захоплюємося залізною волею українців боронити свою землю їхньою жертовністю, мужністю в обороні цілісності територіальної недоторканності української землі. Це злочини проти невинних цивільних в Україні з боку Російської Федерації. Надзвичайна пора страждання, пора болю настала, коли почалася повномасштабна навала. Це дуже нагадує певні сумні злочини Хорватії, що 90-х років зазнала брутальної агресії. Ми тоді пережили схожі жахи, хоч в менших масштабах по Буковар і Шкамбрня найвідоміші приклади. Отже, для нас у Хорватії 24 лютого торік це був ранок, що змусив нас прокинутися із болючими спогадами, але й з почуттям солідарності. Вже перед повномасштабною навалою Хорватія виступала за потужну підтримку. Приклад тому, наша декларація, ми підписали разом тут, щодо європейських перспектив. Це грудень 21-го року, пане Володимире. Пригадуєте, від часу навали Хорватія допомагала чим могла, політично, військовими засобами, фінансовими,
і також надаючи гуманітарну підтримку українським біженцям, тимчасово захищеним, що перебувають в наших країн, по наших країнах. Ми і далі підтримуватимемо Україну, скільки треба буде, скільки змога. Ми підтримуватимемо також перемови про вступ для України до Європейського Союзу, і ми також виступали так само потужно за кандидування вашої України того червня. Наш досвід полягає на це відродження після війни, і відбудова війни, психологічна реабілітація і переслідування воєнних злочинів. Це дуже корисні речі для вашого відродження. Також реабілітація для ветеранів війни. Сьогодні я маю заступника міністра міністерства ветеранів, пан Медвед. Ми говорили про конкретні приклади того, як ми можемо вам допомогти давати раду з процесами дуже делікатними і дуже розлогими. Ще одна ділянка, де ми можемо допомогти, це розмінування вашої країни. І я радий, що ми можемо донорську конференцію урядити в Загребі у жовтні цього року з приводу розмінування. Пане президенте, боротьба проти безкарності не має альтернатив, бо немає миру чи замирення, згоди між людьми без правосуддя. Тому надзвичайно важливо, щоб ті, хто відповідає не за це, за всі ці злочини, так само, як і за злочин агресії, зазнали кари. Постали перед судом Хорватії і далі підтримувати зусилля України, засудження цієї агресії, а також її обвинувачені і судовим на здобуття судового процесу в міжнародному кримінальному європейському суді, європейському суді з людських прав. Ми також маємо спеціальну обдорачу групу, механізм щодо злочинів, звірства, це воєнні злочини. Ми ділимося досвідами нашої прокуратури, і вони, наші прокурори, відвідують з паном Костином, тут працюють в Україні, щоб посилити вашу змогу, внутрішній потенціал, процесуальне право приготувати. Ми працюємо з Міжнародним кримінальним судом. Ми готові відрядити досвідченого прокурора до цієї установи. Ми підтримуємо останні події, останні заходи. Але міжнародна громада має докласти додаткових зусиль для того, щоб виповнити ту порожнього, що виникає в міжнародному праві. Поки що Міжнародний кримінальний суд не спромігся виповнити цієї прогалини, тому потрібно, щоб постав міжнародний центр для переслідування злочинів агресії проти України як важливий етап у засудженні тих держав і тих лідерів, що дають наказ про навалу і агресію проти іншої країни. Для того, щоб підтримати ці зусилля, Україна приєдналася до головної групи країн, що вивчають найліпші варіанти на правного втручання за широкою міжнародною підтримки, максимально широкою. Ми все це робимо в переслідуванні воєнних злочинів та інші типи допомоги. Це все випливає з нашого цілковитого переконання, що агресор не має перемогти. Тому, пане президенте, я хочу вас запевнити, що Хорватія завжди підтримуватиме вам, аж поки злочини не зазнають покарання. І ви маєте право боронити свій суверенітет і свободу, які ми це робили 30 років тому, ми будемо далі на вашім боці. Тому що оборонці Бахмута, Солодугледара, Авдіївки борються не тільки за майбутнє українських дітей, але й за майбутнє всієї Європи і цінності миру, і безпеку, солідарності, ті, що ми боронимо. Слава Україні! Дякуємо, пане прем'єр-міністре. І з вдячністю за підтримку народу Словаччини вітаю у Києві та надаю слово для виступу прем'єр-міністру Словацької Республіки Едуарду Гегеру. Будь ласка. Dear President Zelensky, dear Madam President, dear Mr. President, пане президент Зеленський, пані президент, прем'єр-міністри, шановні пані та панове, і в особливості,
Шановний український народе, ви ті, хто бореться за наші цінності, ви ті, хто бореться за нашу безпеку, і ви ті, хто платить найвищу ціну. Я сам відвідав Бучу невдовзі після її звільнення минулого року. І стоячи там, я повністю зрозумів, який жах російська армія принесла на цю землю. І оцю нелюдську звірськість, яке не залишало простору жалю. І це був символ жахів, які чинить російська армія. Це було місце, де обличчя Путіна показало себе сповна. І це також має стати символом правосуддя, як зазначив пан президент Зеленський. Це має бути символ правосуддя. І Словаччина підтримує Україну із першого дня російської агресії, тому що ми вважаємо у вашу перемогу, ми вважаємо, що вона відбудеться. І, пане президент, ми із вашим урядом, ви показуєте надзвичайний приклад лідерства. І ваш народ доводить, що це саме те лідерство, за яким хочеться йти. Це хоробрі дії щодо захисту вашої території, вашого народу і ваших цінностей. Я ніколи не мав жодних сумнівів щодо того, про що ця війна і хто агресор, і хто постраждалий, в чому наші інтереси і що ми повинні зробити. Отже, тому ми надаємо допомогу більш ніж 110 тисячам біженців на нашій території. Ми надаємо військову техніку, яка так необхідна українському народу зараз, і ми повинні допомагати постійно і якнайшвидше. Ми також надаємо гуманітарну допомогу. Ми підтримуємо санкції проти Росії, тому що Росія має відчувати і повинно боліти за те, що вона робить розвиненому світу, і за ті кримінальні вчинки, які вона робить на території України. Ми підтримуємо євроінтеграцію України, і ми будемо допомагати у відбудові України. Без жодних сумнівів, ми підтримуємо справедливе покарання за воєнні злочини, вчинені в Україні і проти українського народу. Словаччина також допомагає документувати воєнні злочини. Ми друга країна після Франції, яка направила у Бучу та інші українські міста експертів після звільнення цієї території рік тому, щоб допомогти українським партнерам документувати воєнні злочини Росії. І також Словаччина – це одна із країн, членів ЄС, які спільно працюють у команді розслідувачів Євроюсту. І також ми долучаємося до проведення розслідування російських злочинів на території України. І також у співпраці із Лігою за права людини, Люда-центр, у чотирьох словацьких містах ми записуємо свідчення українських біженців щодо злочинів, вчинених російськими окупаційними військами. І також ми підтримуємо рішення, що приймається на міжнародних майданчиках щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. І, шановні пані та панове, є тільки один мирний план. І це мирний план пана президента Зеленського. Пані та панове, є тільки одне майбутнє для України. І це майбутнє свободи, демократії, повної території, яка належить Україні, і в рамках Європейського Союзу і НАТО, якщо таке ваше рішення. Слава Україні! Дякуємо, пане прем'єр-міністре.
Також я хотів би висловити подяку прем'єр-міністру Республіки Словенія Роберту Голубу за потужну підтримку нашої країни. Пане прем'єр-міністр, з радістю запрошую вас до виступу. Dear Mr. President, пане президент, пані перша леді, панове, рік тому увесь демократичний світ був вражений фотографіями і відео, які надійшли із Бучі невдовзі після того, як російські військові відійшли із цього міста. І ця вражаюча подія змусила світ протверезіти. Це подія, якої світ ніколи не забуде. І це, звичайно, величезне порушення прав людини, міжнародного гуманітарного права. І ми ніколи не маємо забути величезних страждань, які це все спричинило для невинних цивільних. І це залишило назавжди слід на громаді Бучі і на колективній свідомості українського народу. І думаючи про цю трагедію, ми також маємо підкреслити незламність українського народу і його керівництва. Цей народ витримав напад армії, якою ми вважали за найсильнішу в світі, і також показали готовність і рішучість відбудовувати життя після того, як це все сталося. Я із невеликої країни, країна, яка не вірить у право сильного, ми віримо у верховенство права, і тому ми також маємо подбати про те, щоб ті, хто вчинили ці злочини, постали перед відповідальністю. Злочинці мають відповідати за свої дії. Ми маємо подбати про те, щоб ці звірства більше ніколи не повторилися. Це те, що ми маємо зробити заради наступних поколінь. І нехай ці злочини ніколи не повторюються не лише в Україні, але і будь-де інше. І Словенія підтримує Україну перед лицем цього велетенського насильства. Ми в рамках і Міжнародного кримінального суду, і в інші способи будемо допомагати Україні досягати відповідальності за вчинені Росією злочини. І ми вітаємо роботу МКС, видання ордеру на арешт Путіна і визнання незаконності депортації українських дітей у Росію. Депортація дітей – один із найтемніших епізодів цієї війни. Тактика, яка заслуговує на засудження, тому що діти – це ті, кого треба захищати усіма можливими способами. І тому ми дуже шкодуємо, що Росія також оголосила заходи проти прокурора і суддів МКС, щоб запобігти подальшим діям суду. І Словенія підтримує Україну в її боротьбі за правосуддя. Ми також підтримуємо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. І як тут сказав мій колега Андрій Пленкович, якщо є якийсь урок, який треба винести з історії Балкан, то це те, що війна закінчилась появою судів. І так, звичайно, час може знадобитися досить довгий, але врешті-решт злочинці відповідають за свої дії. Вони відповіли за свої дії там, і хай так буде тут. Слава Україні! Дякуємо, пане прем'єр-міністре. Чітка позиція Франції щодо невідворотності відповідальності Росії за воєнні злочини є дуже важливою для безпечного майбутнього усього світу. Тож для мене велика радість представити відеозвернення президента Французької Республіки Еммануеля Макрона. Monsieur le Président, cher Volodymyr, mesdames et messieurs les chefs d'État et de gouvernement, mesdames et messieurs les ministres, mesdames et messieurs... Пані та панове, керівники організацій,
Ми зібралися тут, щоб вшанувати роковини жахливого злочину, вчиненого в Бучі, Ірпені, в Бородянці, в багатьох інших територіях, що були під російською окупацією. Із березня 22-го року весь світ був уражений тими жахами, тортурами, зґвалтуваннями, викраденням людей, депортацією дітей, які чинили росіяни. Російська агресія призвела до систематичних воєнних злочинів проти українського населення. І усі ці злочини мають бути покарані, в тому числі мають бути покарані ті, хто їх чинив, і ті, хто закликав до них. І Франція не забула і не забуде Бучі. Вона не забуде величезних злочинів, вчинених на українських територіях, в Ізюмі, Маріуполі, в Оленівці, і не забуде всієї інфраструктури і цивільних міст, знищених Росією. Щотижня, який приносить нам новини, ми дізнаємося про нові злочини. Тут у нас і воєнні злочини, злочини проти людства, і це має бути засуджено у суді. І Франція долучається до цих зусиль, ми даємо підтримку у розслідуваннях, і із перших тижнів війни ми залучили наші команди судмедекспертів, жандармів, які допомагали збирати докази. Ми також надали Україні обладнання для дослідження ДНК. Це дуже ефективна технологія щодо збирання доказів. Ми також сприяємо навчанню українських прокурорів щодо роботи із воєнними злочинами, з розслідуваннями. І зараз також, звичайно, є певні труднощі у доступі до цих територій через замінування, але все має бути зроблено, щоб міжнародний суд отримав необхідні докази. І ми зберігаємо рішучість продовжувати надавати матеріальну і фінансову підтримку, працювати із міжнародними партнерами, щоб встановити механізми для також засудження Росії за злочин агресії. І це вже доповнить ті міжнародні інструменти, які зараз існують. Звільнення українських територій і відступ росіян створив передумови для довготривалого відновлення. І, звісно, спогади про ті жахи залишились. Франція буде надалі підтримувати Україну і її народ і допомагатиме боротися за правосуддя для України, бо без правосуддя не буде довготривалого миру. Дякую. Дякуємо, пане президенте. Особиста лідерська роль президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн в підтримці боротьби України за свободу та справедливість є величезною. З радістю представляю її відеозвернення. Dear President Zelensky, distinguished guests. Пане президент Зеленський, шановні гості, українські народи. Коли сміливі українці зупинили ворога, який наступав на Київ, вони відкрили жахливу правду. У Бучі російські солдати грабували, палили будинки, чинили тортури, зґвалтування і вбивства невинних цивільних. Я побувала у Бучі після її звільнення. Там були прямо відчутні ці звірства. Там були масові захоронення, там на землі лежали пакети із трупами. Це назавжди у моїй пам'яті. І, звичайно, за цим усім людські історії. Там був молодий хлопець, якому зв'язали руки і якому стріляли в голову. Там був молодий батько, який їхав на велосипеді, якого застрелили. Не жаліли ні дітей, ні жінок. Пройшов рік, і тепер очевидно, те, що відбулося в Бучі, це не випадковий епізод, тому що ці вбивства, ця холоднокровність, це була частина загального
плану, цинічного і прорахованого. Кремль хоче знищити Україну, її державність, її незалежність і демократію. І Кремль хоче знищити самих українців, їхню національну ідентичність, їхню історію, їхні надії на майбутнє. І це воєнні злочини. Це злочини проти людства. І вбивства у Бучі повторювалися у інших українських територіях, які окупували росіяни. Ще одна частина путінського плану – це діти. Україна стверджує, що загалом було викрадено понад 16200 дітей. Вони були депортовані у Росію, вивезені із рідних місць. У них вкрали дитинство, у них вкрали корені. І це іще одна жахлива спроба знищити ідентичність українців. Це незаперечно, це не може бути пробачено, і це заслуговує на покарання. І тому вперше в історії Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт для лідера постійного члена Ради безпеки ООН. Обвинувачення Путіна – це чіткий сигнал від прокурора Міжнародного кримінального суду. Злочинець не зможе сховатися, і воєнні злочинці будуть відповідати за свої дії. Європейський Союз планує і продовжує збирати докази. Ми недавно створили міжнародний координаційний центр для переслідування злочину агресії. Це частина роботи спільної розслідувальської роботи у Євроюсті, який також бере роботу МКС. І ми будемо продовжувати докладати всіх зусиль, щоб Путіна притягнули до відповідальності і за злочин агресії. Тому ми також продовжуємо підтримувати створення спеціального трибуналу, якщо це знадобиться. Це робиться для України, це робиться заради права будь-якої країни вирішувати, яким буде її майбутнє. Ми хочемо, щоб російський кримінальний план зазнав поразки, але ми також хочемо правосуддя для України і українців. Слава Україні. Дякуємо, пані президенте. Рівно рік тому президент Європейського парламенту Роберта Мацола сказала дуже цінні для нас слова: Євросоюз з Україною і в хороші, і у важкі часи. Я радий представити її звернення до нашого саміту. 31 березня 2022 року була звільнена Буча. Але те, що ми там побачили, назавжди залишиться з нами. Масові захоронення, вбивства, знищені будинки і знищені життя. Європейський парламент завжди буде за мир, за справжній мир, за мир, де є свобода і справедливість. Ми рішуче підтримуємо боротьбу за ці цінності. Ті, хто вчинили жахи, які побачив весь світ у Бучі, Ірпіні, Бородянці, Ізюмі і багатьох інших містах та містечках України, постануть перед судом. Ми будемо із Україною стільки, скільки це буде потрібно. Слава Україні! Дякуємо, пане президенте. І з великою вдячністю за підтримку надаю слово для виступу онлайн президенту Естонської Республіки Алару Карісу. Прошу, пане президенте. Dear Vladimir. Шановний Володимире, шановні учасники цього саміту, учасники і українські друзі, коли із звільної Бучі почали з'являтися фото і відео, світ був уражений. Ми побачили масові захоронення, тіла цивільних на вулиці, в когось були зв'язані руки за спиною. І це був лише початок. На жаль, ця новина про нові і нові смерті приходила із Маріуполя, Ізюму, Харкова, Херсона. І ми не можемо повернути ці життя, але на нас лежить обов'язок здійснити правосуддя
і щоб ті, хто вчинив цей біль, відповіли за нього. Є приклади, коли хтось втратив ноги, хтось втратив свій будинок і чоловіка, когось зґвалтували, хтось втратив школу і вчителів в Бучі і в інших містах. У кожної жертви є ім'я, і у кожного покидька, який чинив ці злочини, теж є ім'я. Росія порушує наші фундаментальні принципи. Це статут ООН, міжнародне гуманітарне право і право щодо прав людини. І Росія продовжує ігнорувати заклики зупинити цю агресію. І, звичайно, правосуддя має восторжествувати, і це справді відбудеться. Ми ніколи не забудемо цих жахів. У квітні 22-го року естонський парламент одним із першим визнав звірства Росії як акт геноциду проти українського народу і закликав міжнародні організації і парламенти країн зробити так само. І ордер на арешт Путіна і Львови-Білової дає надію на правосуддя. Це свідчить про рішучість боротися із безкарністю. І ці величезні злочини Російської Федерації, їхніх поплічників і самого Путіна, усі мають бути притягнуті до відповідальності. Ордер на арешт Путіна – це лише початок. А всі винні у злочинах в Україні мають постати перед відповідальністю, в тому числі у злочині агресії. Звичайно, Росія вчинила набагато більше, ніж просто депортація дітей, більше, ніж злочини у Бучі. І, звичайно, усі, хто чинив ці злочини, мають свої імена, і вони мають постати перед відповідальністю, бо безкарність тільки стимулює чинити такі злочини далі. МКС не має юрисдикції над країною, яка вчинила агресію в Україні, тому ми підтримуємо Україну у її роботі по створенню спеціального трибуналу, з який буде мати широке представлення країн ООН. І, звичайно, злочин агресії – це головний злочин, який проклав шлях для вчинення наступних злочинів і звірств. Ми знаємо, що історія показує, агресія – це те, проти чого треба боротися спільно. І спільно боротися за відповідальність тих, хто чинить такі злочини. Так було після Другої світової війни. І зараз історія повторюється. Естонія шукає способів, щоб політичні і військові лідери Росії відповіли за злочин агресії. І наш обов'язок – знайти такі способи, щоб російські лідери не сховалися за імунітетом. У травні спеціальний трибунал буде запрошено до Таліну. І я закликаю усі країни долучатися до процесу притягнення до відповідальності винних у злочинах в Україні. Естонія – друг України, країна, що її підтримує. Ми переконані у перемозі України і на словах, і на ділі. Ми разом подбаємо про те, щоб винні постали перед судом. Слава Україні! Дякуємо, пане президенте. Відповіддю на російські злочини в Україні обов'язково мати стати правосуддя. Ми вдячні за таку позицію президенту Грузії Саломе Зурабішвілі. Запрошую до виступу. Dear President Zelensky, Your Excellency. Пане президент Зеленський, шановні гості, я з радістю долучаюся до цього саміту. Він означає, що ми не забули стійкість України перед лицем агресії і звірств. Пане президент Зеленський, мені хотілося б бути фізично із вами цього дня, але я також мусила звернутися до грузинського парламенту цього дня. І у нас була хвилина мовчання, ми
ми вшановували пам'ять за ці жахливі сторінки історії в Європі. Минув рік, коли світ був уражений тим, що ми побачили із Бучі, а ми побачили докази жахливих злочинів, вчинених проти українських цивільних, і аж кров захолола в жилах, коли ми побачили ті брутальні злочини проти людства, які чинили ніким не стримувані військові. З повним відчуттям безкарності, без відчуття святості людського життя. Ці зображення, ці відео вразили весь світ і, звичайно, нас у Грузії. І це також нагадало нам про наш безпосередній досвід російської агресії проти державності і територіальної цілісності Грузії. Тож, якби міжнародна спільнота відреагувала тоді активніше, зрозуміла суть російського режиму, і це порушення міжнародних принципів, можливо, не відбулося б, не відбувся би Крим, і, можливо, 24 лютого 22-го року це був би звичайний день в житті українців. Не було б ніякої Бучі. Але зараз все склалося інакше. Безкарність Росії підштовхнула її використовувати воєнні засоби проти сусідів. І зараз Росія досі тримає під окупацією 20% території Грузії, що спричиняє гуманітарні труднощі щодня. І саме тому грузини розуміють, які страждання відчувають українці. І саме тому наші люди постійно висловлюють солідарність із українським народом. Шановні учасники, зараз вже немає ніяких сумнівів, і міжнародна спільнота чітко розуміє, що на кону стоїть демократія і свобода усіх. Тут на одній шальці терезів правління диктатора, який вирішив чинити агресію, на іншій шальці терезів вільне демократичне майбутнє. І от наша єдність сьогодні і завжди спрямована проти агресії, проти брутального порушення прав людини і знищення людського життя. Ми підтримуємо ці цінності, як ніколи раніше. Дякую, пане президент Зеленський, за те, що ви запропонували це бачення глобального саміту із миру. І наш суверенітет наших країн буде в безпеці тільки тоді, коли Росія припинить свої імперіалістичні сподівання і поважатиме кордони інших країн. І тільки такий мир може бути миром, що справді стабільний. І ще раз хочу висловити від імені грузинського народу нашу солідарність і побажати вам рішучості у продовженні цієї боротьби за ваше майбутнє і майбутнє всієї Європи. Я впевнена, що мир восторжествує, і, звичайно, ті, хто померли в Україні, померли не просто так. Потужність підтримки Канади наближає перемогу справедливості. І я маю честь представити відеозвернення великого друга України, прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Рік тому погляди світу були звернені до України, коли росіяни відійшли з Бучі. І це був момент жаху, момент зневіри. Ми, міжнародне співтовариство, маємо визначити, що там відбулося. Для цього ведеться розслідування для притягнення винних до відповідальності. Ми будемо продовжувати підтримку Міжнародного кримінального суду, щоб
Путін та його поплічники відповіли за свої дії. Ми надаємо допомогу у розслідуванні сексуальних злочинів, злочинів проти дітей. Ми долучилися до групи, яка працює над створенням спеціального трибуналу проти злочину агресії. Володимир Путін продовжує вести цю жахливу війну воєнними засобами. І притягнення до відповідальності за злочини в Бучі і по всій Україні – це наш спосіб показати, що жоден злочин не має залишатися безкарним. І поки ця війна не закінчиться, ми будемо продовжувати підтримувати український народ. Ми вже надали фінансову підтримку в розмірі близько 2 мільярдів доларів, оголосили іще підтримку в розмірі 1,4 мільярда вже цього тижня. Ми надаємо воєнну техніку, ми також навчаємо військових, щоб вони мали необхідні навички. Ми також підтримали санкції, щоб Росія не мала за що далі фінансувати свої бойові дії. Ми готові робити більше. Шановні друзі, перед вторгненням Буча була така, як багато інших містечок по всьому світі, але зараз ця назва стала синонімом трагедії, жахливої війни. І ми ніколи не повинні забути те, що там відбулося. Ми будемо боротися за правосуддя для українського народу. Це наша відповідальність і це те, що робитиме Канада. Дякую. Дякуємо, пане прем'єр-міністре. Україна завжди пам'ятатиме підтримку Чехії, тому я радий представити відеозвернення президента Чеської Республіки Петра Павла. It has been a year since all of us witnessed countless atrocities committed. Минув рік, відколи всі ми побачили жахи, вчинені на території України. І ці фотографії з Бучі показують наші найстрашніші жахіття, які ми ніколи не сподівалися більше побачити у Європі. Це війна не лише проти мирної суверенної країни, але також проти українського народу і проти базових принципів, на яких збудоване людство. Ми усі вражені варварською поведінкою російських солдат. Ми не можемо знайти більш чіткого засудження, ніж те, що було у рішенні Міжнародного кримінального суду. Це злочини, які чиняться із жахливими наслідками. І вони не мусять залишитися безкарними. Їх потрібно переслідувати як національними способами, так і завдяки міжнародній співпраці. І я підтримую розслідування Міжнародного кримінального суду, розслідування ситуації в Україні. МКС – це єдиний постійний міжнародний кримінальний суд. Це суд, який найкраще придатний до розслідування таких масових воєнних злочинів, як ті, що відбулися в Україні. І ми недавно побачили результати. Уже було видано ордер на арешт, і ми будемо далі продовжувати підтримувати МКС у його боротьбі із безкарністю. Отже, немає сумнівів, що згідно із міжнародним правом Росія вчинила агресію на Україну, порушивши статут ООН, і тому міжнародна спільнота засуджує такі порушення, і це закріплено у резолюції Генеральної асамблеї ООН. І окрім відповідальності держави, є індивідуальна кримінальна відповідальність лідерів Російської Федерації за злочин агресії. І в цьому випадку юрисдикція МКС не поширюється на Росію. Тому я сподіваюся, що ця прогалина буде заповнена шляхом створення спеціального трибуналу, щоб належним чином оцінити наявні докази і притягнути винних до відповідальності. Ніхто із тих, хто вчинив злочин проти миру, злочин агресії, як колись його називали, не повинен залишитись безкарним. Дякуємо, пане президенте. Українці дуже вдячні Фінляндії за підтримку та міцну позицію щодо відповідальності Росії за злочини в Україні. Щасливий представити відеозвернення президента Фінляндської республіки Саулі Ніністю. Містер президент, ladies and gentlemen.
Пане президент, пані та панове, рік тому ми почули жахливі новини із звільненого міста Буча. Там відбулися жахи, і ми всі були вражені. Російське вторгнення принесло українському народу жахливі наслідки. І зіткнувшись із цими звірствами, ми не можемо просто відвести погляду. Ми пам'ятаємо жертв, ми пам'ятаємо їх і зберігаємо їхню пам'ять. І ми повинні чітко заявити, як міжнародна спільнота. Це не повинно залитись безкарним. Російський напад на Україну – це грубе порушення міжнародного права. Закони війни забороняють чинити такі брутальні дії, як ми побачили в Україні. Росіяни чинили свої дії проти цивільних, руйнували лікарні, дитсадки, церкви. І ми бачили, що на звільнених територіях були знайдені тіла із наслідками тортур і страт. Є також підтверджені докази депортації фільтраційних таборів. За це треба забезпечити повну відповідальність. Фінляндія підтримує роботу української влади і Міжнародного кримінального суду. Фінляндія долучилася до роботи щодо притягнення до відповідальності російських лідерів за злочин агресії. Ми чекаємо на створення міжнародного реєстру вчиненої шкоди, як було рекомендовано Генеральною асамблеєю ООН. І, пане президент, коли я побував у Бучі у січні, мене вразила глибина людських страждань. І мене дуже зворушила рішучість і єдність народу. Це люди, які зараз хоробро захищають свою країну і збудують одного дня процвітаюче майбутнє для України. Фінляндія підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ця позиція буде незмінною. Ми з Україною. Дякуємо, пане президенте. Міцна позиція Німеччини щодо відповідальності Росії важлива для безпеки не лише Європи, а й всього світу. З радістю представляю відеозвернення федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Президент Зеленський. Пане президенте Зеленський, шановний пане Володимире, пані і панове, назви українських міст і сіл, де сталися жахливі речі, залишаються в історії. З превеликим болем я кажу, що українські міста і села знову дістають карб страшної пам'яті, злочин Буча, Ірпінь, Ізюм і дуже багато інших. Ще довго люди говоритимуть Буча і зразу думатимуть за злочинну війну з боку Російської Федерації проти вашої країни. Серед різних жахів путінської Росії, завданих Україні, стоїть окрема саме Буча. Буча дала знати всьому світі, про що йдеться в цій війні. І жахливі сцени, руйнації, страждання заграпувалися також у моїй пам'яті, коли я торік відвідав Ірпінь. Жахи цієї війни. Розстріляні автомобілі, коли люди з дітьми, родинами намагалися втекти від війни. Відтоді світ знає, які були наміри російської сторони. І ми знаємо, яка доля дожидає України, якщо Росія виграє. Але Росія не переможе, тому що ми об'єднані. Ми проти російської агресії виступаємо одностайно. Буча – це символ і як надія, як і нагадування для всіх.
символ надії для українців, що боронять свою землю проти російської агресії. І також нагадування і обіцянка, що ці жахливі злочини зазнають розгляду і притягнено буде до суду винних, відповідальних. Ми маємо спільну мету. Не має бути безкарності за воєнні злочини. Саме тому, що мир в Україні вимагатиме правосуддя також і для українців. Ось чому ми підтримуємо всі міжнародні зусилля для того, щоб посприяти притягненню до суду за російські брутальні злочини, скоєні в Україні. Тому Німеччина підтримує міжнародний кримінальний суд в Гаазі у дальших розслідах. Вони показують цілком виразно, ніхто не стоїть над законом. Ми бачимо тих, хто загинув у Бучі. Ми маємо в серці тих, хто загинув деінде. Ми всіх їх маємо в своїх серцях. Вдячна уряду Гватемали за чітку позицію щодо засудження російських злочинів. Радий представити відеозвернення президента Республіки Гватемали Алехандро Джаметея Фая. Я хочу привітати високоповажного пана Володимира Зеленського, президента України, подякувати за нагоду, за запрошення взяти участь у цьому саміті для того, щоб висловити нашу спільну позицію. Ми підтримували український народ і також запросили нашу державу до того, щоб не бути байдужими до жахливих злочинів, вчинених російською армією від самого початку повномасштабного забігу і навали на українські території. Від нашого уряду, від народу Гватемали, я хотів би ще раз запевнити вас, що ми віддані справи підтримання миру, міжнародної безпеки і також поваги до суверенітету всіх держав. Пані, панове, ми маємо зрозуміти, що ми тепер стаємо свідками жахливих наслідків цієї війни, розпочатої від Росії. Гватемала засуджує рішуче не виправдану нічим не спровоковану агресію, вчинену від Російської Федерації на території України з зазіханням на її цілісність, на політичну незалежність всього українського народу. За час цієї війни ми бачимо 7199 смертей і близько 11756 людей, що зазнали поранень. І також ми на багатьох форумах також підкреслювали те, що порушення конституційних прав українців, грубе порушення Хартії Об'єднаних Націй, людських прав, міжнародного права – це те, що зробила Російська Федерація і за що має бути відповідальна. Пані і панове, ми закликаємо міжнародну громаду працювати спільно для того, щоб розпочати врегулювання конфлікту через мирні заходи і також із додержанням з обов'язку, як ми його розуміємо, в межах Хартії ООН. І також ми хочемо підкреслити, що надзвичайно важливо керуватися статутом за даних обставин. Ми також підкреслюємо в тому, що є потреба на те, щоб посилити спільну працю міжнародної громади для того, щоб підтримати міжнародні кримінальний суд. І в цьому розумінні ми вітаємо оголошення 17 березня 2023 року. Цей ордер показав, що ніхто не стоїть над законом. Шановні пані і панове, наше діло має перемогти. Гватемала приєднується до міжнародного фронту, до спільних зусиль для того, щоб припинити вогонь і воєнні дії, а також виступає проти вбивства цивільних в Україні з боку російської армії. І також ми
виступаємо за відродження, відбудову України, відновлення її суверенітету і територіальної цінності. Ми не можемо дозволити на те, щоб люди втрачали найдорожче своє життя. Гватемала – це держава, що поважає міжнародне право і також має покликання до миру. І ми закликаємо всіх тих, хто може до цього долучитися, приєднатися до наших зусиль. Повага до суверенітету, територіальної цілісності, міжнародного права – це наші принципи. Слава Україні! А зараз маємо відеозвернення президента Угорщини Каталін Новак. Президент Зеленський, dear fellow presidents, prime ministers, ladies and gentlemen. Шановні пане, шановний пане президенте, роковини жахливих злочинів в Бучі нам усім нагадують, що ті нації, що люблять мир, спільно тужить з приводу невинно пролитої крові. Ми бачимо цілковитий брак людяності, безглуздість цієї війни. Вона почалася понад рік тому, коли Путін надумав напасти на суверенну Україну своїми військами, насунувся на територію сусідньої країни. Ми, угорці, зрозуміли, що це таке. Ми знаємо, що таке, коли країна роздирається, що таке жертви, що таке втрата рідних та вірних через чужоземну окупацію. Через цей трагічний історичний досвід ми, угорці, цілковито усвідомлюємо ту ціну, що доведеться платити. І повірте, що швидше ми об'єднаємося для того, щоб покласти край цій безглуздій війни, то ліпше. Є єдиний спосіб на те, щоб ніколи не повторилося Буча, щоб не гинули цивільні, щоб не було мертвих тіл на Яблонівській вулиці, щоб не бачити тортур і наруги. Негайне припинення війни, виведення російського війська з української території, ефективні мирні перемови для того, щоб був справедливий мир. Це час на те, щоб ми могли повернутися до попереднього способу життя мирного. А поки що я хотіла б особисто висловити свою надію і зробити все, що змогу для того, щоб дати скільки треба гарантій для безпеки цивільних, як президент Угорщини. Я також маю дбати за угорців, що живуть в Україні, українських громадян, а також румунів, греків та інших меншин, що мають дістати гарантії своїх прав і свобод під час війни і після неї. Я хочу побажати українському народу, щоб бучанські жахи ніколи більше не повторилися. Дякуємо, пане президенте. Японська принципова позиція посилює глобальну безпеку. І для мене честь представити звернення прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіди. Я хотів би висловити свою цілковиту солідарність і привітати президента Зеленського за його лідерську позицію. Ми скликали цей саміт для того, щоб визнати складне становище, що склалося також мужність українського народу, що боронить свою батьківщину і свою свободу. Того тижня під час свого відвідання України я зупинився в Бучі і бачив на власні очі, що зробили росіяни, до чого спричинилася російська агресія. В Бучі я поклав квіти до місця вшанування пам'яті жертв, щоб таким чином показати нашу цілковиту нетерпимість до злочинств і звірств. І ще раз хотів би висловити своє співчуття до жертв, співчуття їхнім родинам по різних частинах України. Я сказав президенту Зеленському, що Японія віддана справі дальшої підтримки санкцій проти Росії і потужної допомоги
Україні. Я ще раз підтвердив солідарність Японії з Україною і хочу це сказати на саміті у Києві. Російська агресія – це тяжке порушення міжнародного права. Росія має нести відповідальність за ці дії. Не може бути безкарності за воєнні злочини та інші звірства, вчинені на українській території Японії, і далі демонструватиме свою відданість міжнародному ладові, заснованому на правовладді, і під час нашого головування у Великій Сімці. Японія далі підтримує Україну для того, щоб відновити мир на чудовій, пригарній українській землі. Дуже дякуємо, пане прем'єр-міністре. Підтримка Латвії свободи і справедливості залишається незмінною. І з великою вдячністю представляю звернення президента Латвійської Республіки Егілса Левіца. Dear President Zelensky, dear colleagues. Президент Зеленський, шановні друзі, Буча латвійською означає поцілунок, але на превеликий жаль, рік тому Буча це слово, що набуло цілком інакшого значення. Це тепер трагічний символ російської війни проти України. Це перше, коли вчинені від Росії злочини показалися світові. Того квітня на Київщині на власні очі бачив руїну, що спричинилося від російської навали. Я також бачив руйновані будівлі, спалені автомобілі, провалені мости, розстріляні церкви. Але я знаю з усім тим, що взятися за подіяна шкода багато більше ще в людському вимірі. І це смерть, рани, катування, зґвалтування. Мирні люди мусили бігти із своїх домівок. Це Європа, це 21 століття. Нагадаємо собі, український народ показав надзвичайну тривкість. Латвійці справді захоплюються мужністю, сміливістю українців у їхній боротьбі за своє життя, свободу, за демократію, за безпеку всієї Європи. Росія має негайно припинити свою військову агресію і вивести свої війська з української території. Латвія приєдналася до Бучанської декларації. Сьогодні на Бучанському саміті ми підтримуємо українські зусилля притягнути до відповідальності винних у злочинах, вчинених на українській території, згідно з нормами міжнародного права. Має настати така відповідальність. Латвія вітає присуд, власне, постанову МКС щодо ордену арешту Володимира Путіна і Марії Білової-Львової. І це вимагає відповідальності від кожного, хто чинив воєнні злочини. Злочини, що ми бачили в Україні. Латвія також закликає встановити спеціальний міжнародний трибунал, бажано під проводом ООН, для того, щоб забезпечити відповідальність Росії за злочин агресії проти України. Латвія підтримає Україну стільки, скільки буде потрібно. Україна має перемогти в цій війні таким чином, щоб ми всі могли мати сталий і довгий мир. Слава Україні! Дякую, пане президенте. Чорногорія також на боці правди та справедливості. І з радістю представляю звернення президента Чорногорії Мило Джекановича. Пошановний президенте Зеленський, екселенції, шановний пане президенте, ваші поважності, пані панове, ми бачили жахливі сцени того, що сталося в Бучі. Це вбивство, поранення, катування Бучі 21 століття. Ми просто
не кажемо, що нам забракло слів для того, щоб висловити своє обурення і співчуття українцям. Ми також висловлюємося однозначно, що Росія порушує людські права, міжнародні права, міжнародне гуманітарне право, і також ці воєнні злочини, злочини проти людства. Ми віримо, що ми всі погодимося з тим, щоб була різна відсуч з боку міжнародної громади таким спробам. Боротьба проти безкарності за вчинені злочини. І попередня умова тривкого миру – це покарання за воєнні злочини, також і відповідальність за злочин агресії. Це запорука миру. Ось чому ми сьогодні кажемо, український народ заслуговує на правду, свободу, мир, на справедливість. Чорногорія вітає зусилля для початку встановлення судового процесу, також за депортацію насильницьку українців, між ними дітей, до Російської Федерації, встановлення спеціальної кримінальної прокуратури, що тепер має свою місію в Україні. Пані панове, від початку російської агресії проти України ми стали за свідків грубого порушення міжнародного права. І російська агресія безсумнівно попереджає нас про те, до чого призводить зламання Хартії ООН і підтвердження того, що ці принципи мають бути непорушні. Агресія – це напад на міжнародний лад. Наше завдання полягає в тому, щоб притягнути вини до відповідальності з усією силою, а найперше за злочин агресію, за звірство різанину в Бучі. І насамкінець я хочу скласти пошанів українському народові, що демонструє надзвичайну мужність і чинить завзяти опір російському нападу. Україна боронить нашу спільну свободу, нашу право вибору, наше право на безпеку і правосуддя. Чорногорія завжди вас підтримуватиме. Слава Україні! Дякуємо пане президенту і з вдячністю за підтримку і допомогу хочу представити звернення президента Португальської республіки Марселло Ребело де Соузи. Я маю превелику честь приєднатися до вашого гурту із Португалії для Бучанського саміту. Уже 9-й рік цієї війни, особливо від повномасштабної навали. Ми вітали українські сили з тим, що вони почали звільняти територію від загарбника. Найперший такий акт – це звільнення Бучі. На жаль, Буча править тільки за один із дуже занадто багатьох прикладів порушення міжнародного права і також неповаги груб до найзасадніших людських прав. І досі, і від самого початку, і досі Португалія підтримує Україну всіх українців. Ми бачимо тисячі українських людей, що приїхали до Португалії для того, щоб знайти тут тимчасовий прихисток від початку конфлікту. Дехто починає в Португалії якось облаштовуватися. Попри гуманітарну допомогу, ми також ще й докладаємо зусиль до відбудови України. І готові далі це робити. Діти, майбутні покоління українців заслуговують на щасливу долю для вашої країни і гарантії їхніх надій, справження цих надій. І тому ми маємо відбудовувати дитячі садки, школи. На Житомирщині Португалія також надала військову підтримку в наших межах можливого для нас, українським збройним силам. Ми забезпечуємо те, щоб також треба зупинити і притягнути до відповідальності тих, хто замислив і розпочав цю жахливу війну, щоб вони
Ця війна вже триває понад рік, як я вже сказав, Португалія і далі рішуче підтримуватиме суверенітет, територіальну цілісність України, країни, що так сміливо б'ється проти безпідставної, нічим не виправданої, жахливої агресії, зловорожої агресії. Цілковита відповідальність лежить на Росії. Зламання міжнародного права, засад Хартії ООН. Ми засудили і будемо далі засуджувати цю жахливу війну проти України і українців. А також Європа і весь світ підтримують вас. Дякуємо, пане президенте. А зараз я хотів би передати естафету ведення нашого саміту міністру закордонних справ України пану Дмитру Кулебі. Дякую, Андрій Борисович. Дякуємо президенту України та високим гостям. Після короткої перерви саміт продовжиться.